Ми, звісно, шоковані, що ця нова фірма у нас буде брати. Ми категорично проти. В нас влаштовує наша організація, наш ЖЕК, наші працівники. У дворі хмельницького будинку за адресою проспект Миру, 76, зібралося 20 мешканців. Містяни кажуть, тепер їх обслуговуватиме не муніципальна компанія «Заріччя», як раніше, а ТОВ «Домком Хмельницький» – дочірнє підприємство компанії, зареєстрованої у Києві. Ми не створили ОСББ, але у нас була управляюча компанія «Заріччя», з якою ми знаходили общий язик. Через депутата, через міську раду. Вони не доробляли, але ми з ними могли вирішувати питання, боротися. Тут вдруг через інтернет ми взнаємо, що у нас вже буде заходити частна компанія. Товариство «Домком Хмельницький» подавалося на 3 лоти конкурсу управляючих компаній. Перемогло на 2 з них, зокрема на найбільшому – 129 будинків, розповідає заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Наталя Вітковська. За її словами, сталося це завдяки запропонованому нижчому середньому тарифу на послуги. Середня вартість ціни послуги по УМК «Заріччя» була десь в районі 4,50 і десь 3,85 – це середня по всіх будинках виведена ціна послуги, з якою заходила фірма ТОВ «Домком». Працівник компанії «Заріччя», який відмовився від зйомок на камеру та захотів лишитися неназваним, повідомив наступне. Товариству «Домком» здалегідь були відомі тарифи, які мало пропонувати УМК «Заріччя». До речі, у нас вони не найвищі у Хмельницькому. Представники «Домкому» запропонували працівникам «Заріччя» укласти з товариством трудові угоди терміном на 3 місяці щодо обслуговування зазначених будинків, розповідає директор муніципальної управляючої компанії Сергій Ширяєв. Каже, йому невідомо, чи враховані у тарифі товариства всі послуги, які надавала муніципальна організація, та чи є у товариства «Домком» техніка для обслуговування території. Компанія створена, за моєю інформацією, за дорученням, тільки зареєстрована як тут, «Домком Хмельницький». Все решту приїжджають представники Києва, розказують, але нічого не показують. Чи є у товариства «Домком Хмельницький» техніка для обслуговування території? Телефоном відповіла директор компанії Олена Шамал. Ми починаємо обслуговувати з 11-го числа будинки. І до 11-го вся техніка буде в Хмельницькому. Наразі йде комплектація. Ми будемо збиратися і будемо писати відмову від компанії, яка десь далеко, десь захмарна ця компанія. Хтось її знає з керівництва, але не прості люди, які живуть тут, ми їх не знаємо. Організувати збори та відмовитися від послуг компанії – про таку можливість для мешканців розповідає заступник начальника управління житлово-комунального господарства Володимир Путін. На зборах визначають, що вони з цією компанією хочуть чи не хочуть мати справу, і вибирають ту компанію, яка їм подобається. Це може там бути чи УМК «Заріччя», чи УМК «Озерна», чи навіть приватні, то вже, наприклад. Наразі дочірні компанії товариства з обмеженою відповідальністю «Домком Україна», за словами її директора Олени Шамал, обслуговують будинки у Кривому Розі, Нікополі та Сумах. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».